Державна допомога родинам, в якій виховують дітей аутистів – 1700 гривень на місяць. На постійні заняття зі спеціалістами та відвідування центрів розвитку потрібно в кілька разів більше. Громадська організація «Відкритий погляд», до складу якої входять батьки аутистів, вже вдруге організовують благодійний аукціон зі збору коштів. Це вже другий аукціон. Минулого року у нас теж відбувся табір під Вінницею. Цього року вирішили вивезти діток на море, тому цього року аукціон у нас більш такий серйозний виходить. Серед запропонованих лотів – модульні картини, антикваріат, ексклюзивні напої, дизайнерські прикраси, ікони, вишиті бісером, боксерські рукавички чемпіона Європи Романа Головащенка. Лілія Затейчук цього року дебютує в техніці малірування. В своїх картинах використовує дороговартісні матеріали, зокрема, справжнє золото. Для аукціону запропонувала роботу під назвою «Ластівки». Тут використані дорогі матеріали, золото, скло виплавляється, декілька разів скло в печі, потім кристали сваровські замовляються, і, ну, тому ця робота дороговартісна. І, ну, я її взагалі там продаю від 2000 доларів, робота коштує, але спеціально для аукціону початкова ціна буде 500 доларів. Літній корекційний табір, який планують організувати на виручені кошти, є важливою складовою розвитку та реабілітації дітей-аутистів, запевняють батьки. Для нього дуже корисне море і пісок, а також взаємодія з іншими дітьми, корекційні заняття, які ми плануємо там провести, для того, щоб урівноважити заняття і відпочинок. Тому що для таких дітей дуже важливо різнобразія, да, таких різних сенсорних відчуттів. Організаторами було надіслано 500 запрошень, однак на аукціон завітало лише кілька небайдужих. Тому проект буде продовжено в соціальних мережах. Наталя Колодій, Ігор Климчук, телевізійні новини Вінниччини.